Ну що ж, і з чим Джо Байден їде до Польщі, і от що одразу кидається в очі, фактично дати його звернення і дати звернення кремлівського диктатора Путіна до федеральних зборів, вони фактично співпадають. Що ж нам пророкують такі співпадіння? Ну, я насправді не думаю, що тут є якась паралель, що Джо Байден вирішив підлаштуватися там, випередити кремлівського карлового диктатора з промовою, тому що ну такі події вони плануються заздалегідь, там багато безпекових заходів і так далі. З приводу того, чого ми можемо очікувати, ну можемо припускати, що відбудеться і певний діалог також про літаки, тому що Польща одна з найбільш активних країн, які також підтримують Україну в цьому плані. Говорять про це, але прямо заявляють про необхідність того, щоб ініціатива погодження воно походило від Сполучених Штатів Америки, так само як з танками Леопард від Німеччини, до прикладу. Тому я думаю, що ця тема також буде певною мірою підійматися під час обговорення, ну під час розмов Байдена та Дуди, власне. Щодо того, для чого також цей візит відбувається, ми зараз бачимо безпрецедентне об'єднання НАТО, його активізацію, його роботи, тому що скоро там і саміт НАТО має позачерговий відбутись, де там будуть обговорюватись безпекові питання, буде обговорюватись стаття 5 договору з приводу там уточнення певних деталей, що стосується цього. Тому я гадаю, що ця демонстрація якраз єдності Альянсу, готовності до будь-яких викликів, також сигнал і Російській Федерації, що цей Альянс готовий до будь-яких викликів, і викликів з боку Російської Федерації, викликів з боку Китаю, які от активізувались останнім часом. Як можуть у Кремлі сприйняти ось такий сигнал, візит Джо Байдена фактично на кордон з Україною, де триває повномасштабна війна? Путін, виходить, не зміг забезпечити такі умови, щоб, знаєте, всі боялись та не насміхалися, як то говориться у відомому мультфільму одному. І фактично Байден не боїться, як мінімум, приїхати у Польщу. Ну, звісно, це черговий такий момент, який демонструє те, що ну Російська Федерація вже не здатна нікого залякати, як би вони не намагалися. Це їх помпезне там святкування, урочистий виступ, позачергове засідання Думи, роздування оцього очікування від того, що відбудеться щось грандіозне, але ми вже за цей рік зрозуміли, що нічого кардинального нового держава-терорист не готова запропонувати. Тому що ми там очікували щось до 9 травня, там і до Дня Незалежності, якихось таких ключових дат. Так, звісно, їм потрібно прозвітувати про якісь результати їх так званої спецоперації, показати якісь перемоги. Але ну єдине, що власне на що вони можуть покладати з цих пропаганд, готова абсолютно будь-які перемоги. А разом з тим, власне, той же візит Байдена показує, що все геть іде не по плану кремлівського диктатора. Ми бачимо, як досі певною червоною лінією, якщо можна так вважати, залишаються далекобійні ракети. І червона вона як для Сполучених Штатів, так і для багатьох європейських держав. А Захід готовий загалом вже перетнути цю межу? Чи це питання, яке стоятиме ще, можливо, задовго, навіть після передачі Україні винищувачів авіації загалом? Ні, я гадаю, що, власне, ракети будуть передувати авіації. Тому що їх можна використовувати і без створення додаткової інфраструктури, яка настільки масштабна, яка необхідна для того, щоб передати Україні літаки, тому що потрібно розуміти, що це там і це обслуговування, це певні вимоги технічні до там військових аеродромів і так далі. Тут дуже багато складних є. А ті ж далекобійні ракети, які можуть нам передати і Сполучені Штати, і Великобританія, наприклад, ті, що стосуються класу там повітря-повітря-повітря-земля, вони також можуть кріпитись на
ті літаки, які використовують Збройні сили України. І, в принципі, у нас є хаймерси, до яких також можна додати більш далекобійні ракети. Тому я гадаю, що це питання вже, ну, це питання ближчої перспективи, ніж надання літаків Україні. Ну, я не дарма згадав ці червоні лінії, тому що є нібито іще одна. У Вашингтоні досі переконані, що повернення Криму є цією червоною лінією для Путіна. І це серйозно загрожує ескалацію. Водночас не заперечують право України відвоювати півострів. Про це все йдеться у матеріалі «Політико» на основі спілкування з чотирма джерелами. За словами цих людей, держсекретар Ентоні Блінкен розкрив, що Сполучені Штати не особливо заохочують Україну повертати Крим, але рішення нібито винятково за Києвом. Однак адміністрація Байдена вважає, що основна мета – це допомога Україні у досягненні успіху в боях на Сході. Це лягає в одну лінію з коментарями від посадовців Пентагону останнім часом про те, що Україна навряд чи зможе звільнити Крим у найближчому майбутньому. А як ви вважаєте, чи є якісь певні заяви чи сигнали, які говорять про те, що радше Білий Дім хотів би вирішення питання Криму саме у дипломатичному ключі, аж ніяк не у військовому? Тут насправді є багато гіпотез, але потрібно також розуміти, що не про всі плани, якісь стратегічні, говорять відверто і вголос для того, щоб створити в тому числі фактор якоїсь неочікуваності для ворога. Той же Рамштайн та публічна інформація, яку ми отримуємо, це лише верхівка айсберга від тих домовленостей та стратегічних планів, які формуються за закритими дверима. З приводу червоних ліній, які там собі креслить Російська Федерація, цими червоними лініями і були просто там удари по Криму, які відбувались. Це був і Кримський міст, який також постраждав дуже сильно. Це були і обстріли якісь там прикордонних територій Російської Федерації, які ми також спостерігали. Ну, найбільшими вже червоними лініями були північні потоки. Це про це відверто говорили, що це там взагалі буде прямим оголошенням війни. І як ми бачимо, що ці червоні лінії, вони не мають більшої якоїсь сили, ніж для водія, який не дуже сильно звертає увагу на правила дорожнього руху, для нього мають якесь значення там подвійна суцільна лінія. Тобто, так, звісно, ми розуміємо, що повернення Криму військовим шляхом – це достатньо складний процес, але ми і не ставимо собі за мету повернути всі території військовим шляхом. Якщо Російська Федерація поводиться піти мирно, Україна, я впевнений, пристане на такі умови. Знаєте, тут виникає питання здебільшого, з ким говорять от журналісти «Політико», журналісти «Foreign Policy» того ж самого, ще низки видань, які, ну, багато в чому, в певній мірі, можливо, свідомо або несвідомо підігрують російській пропаганді. Вони говорили про підготовку якогось просто шаленого наступу, який вже розпочався, хоча, ну, нібито не так шалено, як писалося, про тисячі танків довкола кордону, про сотні винищувачів. Тут уже з'являється інформація, мовляв, що є певна червона лінія, яку, зокрема, Байден не готовий переступати, тобто повернення Криму. Чи не рука це Кремля, як то кажуть? Чи не намагається Кремль, ну, якесь ІПСО, можливо, не зовсім ефективне, але й просувати європейськими країнами і Сполученими Штатами, зокрема? Безперечно, вони це роблять на постійній основі. Ми знаємо там багатьох відомих журналістів, яких спонсорує Російська Федерація, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. На жаль, забув, як звати цього ведучого з Fox News, але який постійно просуває якісь повісточку умовно Російської Федерації, їх наративи. Тому, звісно, Росія веде роботу в цьому напрямку. Не варто забувати, що все ж таки хоч санкції працюють і війна є великим навантаженням на бюджет, але, на жаль, ще досі грошей Російської Федерації більше, ніж достатньо. Але добре, що потім їм буде чим платити нам репарації. Власне, так, звісно, це ведеться там робота і з підкупу політиків і журналістів, і маніпулювання, тому що кимось можуть зіграти в темну, підкинути якусь там
типу інсайдерську інформацію по секрету і так далі. Це різні технології, які Росія безперечно використовує для того, щоб якось стиснути на наших союзників, щоб там встановити якісь обмеження для допомоги Україні. Але і з нашого боку ведеться робота з приводу того, щоб нівелювати такий тиск. Тому я гадаю, що якось глобально це не вплине. Є публічні заяви лідерів держав і парламентів держав, і наших союзників, які говорять про те, що вони підтримують відновлення територіальної цілісності України в кордонах 91-го року. І саме до повної перемоги України вони будуть нас підтримувати. Ми це чули і від Великобританії, і від Сполучених Штатів Америки, від Польщі, від ряду інших країн. Тому я гадаю, що якщо вже це рішення на інституційному рівні прийнято, воно прокомуніковане, то це вже є частина стратегії, і позиція кардинально їх не може змінитись. Тому такі якісь вкиди, міркування, вони будуть, тому що ну і журналістам вже потрібно також про щось писати, створювати якісь сенсації, але глобально це на стратегію цього протистояння не вплине. Ну, особливо, якщо деяким журналістам ще й платять за створення таких сенсацій на користь кремлівської пропаганди. Максиме, дякую, що доєдналися, що знайшли час для телеканалу «Апостроф ТВ». Максим Несвітало, міжнародний експерт, політичний консультант, був з нами. Ми ж будемо рухатися далі.